Фестиваль «Рух для здоров'я» розпочали о півдні. Серед учасників фестивалю – лучанин Сергій Торчинський, атовець, який вперше представляв Волинь в іграх нескорених у 2017 році. Тоді, розповідає, здобув бронзу з метання ядра. Є різні змагання, можливо, трошки погано проінформовані. Наприклад, ми тоді перший раз, як їхали, я чисто випадково дізнався про ці змагання. Сусід от сказав, от є така річ, чому ні, попробую. От, і от, чисто випадково. Ветеран війни Павло Ковальський, який пройшов відбір у національну збірну на ігри нескорених 2020, долучився до обласного спортивного фестивалю. Складніша дисципліна – це буде веслування на тренажері, одна хвилина, а решта все так більш легенька, щоб не сильно завантажувати організм. Ми обмежені і в кількісному форматі, бо бажаючих попередньо було трішки більше. Ми планували провести ці змагання ще 3 тижні назад, але різко впровадили карантин вихідного дня. І, на жаль, ми відсунули це проведення вже на один із буднів днів. Ну, виявилося сьогодні на 8 грудня. Нині спортсмени грали в дартс, баскетбол, боулінг. Було веслування на тренажері, каже керівник обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Кулаков. Приймають участь військовослужбовці запасу та діючі військові з Луцька та Луцького району. На жаль, через карантинні обмеження виникли певні складнощі із залученням військовослужбовців та людей, які дотичні до цієї категорії із області. Тому сьогодні маємо лише такий склад. Тобто склад учасників – 20 осіб згідно карантинних вимог. У змаганнях взяв участь військовослужбовець Сергій Безушкевич. Каже, прийшов побачити друзів. Якщо брати до служби, фізично підготовлений, тобі набагато легше. Набагато легше тобі, твоїм товаришам. І як це показало під час виконання бойових дій. Змагання тривали 2 години. Переможців визначили у 2 категоріях – учасник бойових дій і учасник бойових дій з інвалідністю. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.